Історична перемога. Верховний суд відмовив чинному міністру внутрішніх справ Грізному Арсену Авакову у задоволенні позову проти мене. Тепер створено прецедент, який має захистити журналістів у праві на свободу вираження думок. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Зазвичай я розповідаю в своїй передачі про корупцію або інші негативні явища, майже не залишаючи простору для позитивних новин. Але є рішення, яке дає надію на справедливе правосуддя в Україні. Нещодавно я разом зі своїм адвокатом Романом Васильняком виграв історичний процес у Верховному суді проти Арсена Авакова. 13 листопада цього року своєю постановою Верховний суд задовольнив мою касаційну скаргу на рішення судів двох нижчих інстанцій – Подільського районного та апеляційного суду міста Києва. Всі рішення скасовано і ухвалено нове, яким повністю відмовлено в задоволенні позовів як міністра Авакова, так і Міністерства внутрішніх справ. Тобто колегія Верховного суду, а це п'ятеро суддів, винесли рішення на мою користь, яке є остаточним і оскарженню не підлягає. Це довга історія, яка тягнулася більше 3 років. У ній, як в дзеркалі, було видно як порочність судової системи, так і силової вертикалі в Україні. Зараз переможне рішення є важливим для журналістів, адже відмовлено в задоволенні позову не тільки МВС України, але й безмінному міністру Авакову, який входить до топ-3 найбільш впливових чиновників в Україні. Отже, Верховний суд зазначив, що критика, яка стосується політичних діячів, може бути набагато ширшою, ніж якби вона стосувалася пересічних громадян. І політики мають проявляти терпимість до критичних висловлювань на свою адресу в зв'язку з тим, що вони є публічними особами, а їхні дії мають суспільний інтерес. Поясню, чого стосувався наш суд з Аваковим. Отже, спочатку. Березень 2016 року. Аваков подав позов на мене та німецьке видання «Deutsche Welle» – «Німецька хвиля». Причому зробив це до Подільського районного суду міста Києва. Згодом вже ціле Міністерство внутрішніх справ подало позов проти мене як третя особа, яка заявила самостійні вимоги. Що цікаво, що на момент подання позову МВС це взагалі був перший в їхньому житті позов про захист ділової репутації. Також Аваков долучив як доказ висновок спеціаліста, який був складений експертом дослідної установи всередині МВС, тобто замовив у своїх підлеглих. Дуже шкода, коли чиновник для зведення особистих рахунків використовує підпорядковане йому відомство. Такого не може бути в цивілізованій країні. Авака вимагав спростування інформації щодо можливого стеження за мною, про що я повідомив в інтерв'ю німецькому виданню «Deutsche Welle». Враховуючи, що суддя по справі тривалий час лікувалася, а потім взагалі звільнилася у відставку, справу передали на повторний авторозподіл. А далі почалися дива. Так, справа Авакова потрапила до судді Зарицької. Ця суддя прославилася тим, що зобов'язала пенсійний фонд нарахувати пенсію прем'єр-міністру часів Януковича Миколі Азарову. Далі ще цікавіше. Отже, попередня суддя, яка звільнилася, слухала справу більше року. Тому що в Подільському суді катастрофічно не вистачає суддів. І це, до речі, один з результатів так званої судової реформи Порошенка. А от нова суддя, Зарицька, винесла рішення на користь Авакова вже через місяць, а згодом просто звільнилася. Також цікаво, що ця ж суддя одразу після цього винесла ще одне рішення на користь Авакова за позовом до Михайла Саакашвілі. Такі ось збіги обставин. До речі, рішення по Саакашвілі вона взагалі засекретила в Державному реєстрі судових рішень. А після того, як ця суддя Зарицька винесла рішення на користь Авакова та МВС по першій інстанції, я не міг взагалі отримати текст рішення 1,5 місяці, через що навіть довелося писати на суддю скаргу. Я оскаржив рішення першої інстанції до апеляції, але отримав відмову, попри те, що була безліч порушень. Коли справа була в апеляції, там було взагалі ще більше цікавих збігів в лапках. Отже, головуючою суддею по моїй справі в апеляції була така собі суддя Антоненка. Саме ця суддя знову за дуже дивним збігом обставин виносила інше рішення теж за позовами Авакова і теж на його користь.
Наприклад, вона примудрилася захистити Авакова одразу в двох різних суперечках з лідером партії «Свобода» Тягнибоком. Причому виносила рішення на користь міністра в двох різних судах. Спочатку вона була в апеляційному і там вирішила на користь Авакова, а потім перейшла працювати в Верховний суд і знову там вирішила на користь Авакова в двох різних справах. Коли я програв апеляцію Авакову, про це помпезно повідомили навіть на сайті Міністерства внутрішніх справ. Така от велика честь. Про це написали, про перемогу Авакова, десятки сайтів по всій країні. А тепер є рішення Верховного суду, яким Авакову відмовлено у всіх претензіях. І це не тільки моя перемога чи мого адвоката Романа Васильняка. Це рішення має стати рамковим у судових суперечках, які ініціюють чиновники проти журналістів. Дозволю собі зацитувати лише один абзац з рішення Верховного суду. Отже, процитую рішення Верховного суду. Слухайтесь, це дуже важливо. Посадова особа органу державної влади, погоджуючись на виконання владних повноважень, бере на себе обов'язок нести і поєднаний з цими повноваженнями тягар, зокрема, дискомфорт від критичного ставлення до влади. Межа допустимої критики щодо такої особи є значно ширше, ніж щодо окремої пересічної особи. Аваков є публічною особою, а тому свідомо відкритий для прискіпливого контролю за його особою. Це рішення, на мою користь, не підлягає оскарженню, бо це Верховний суд. Але ні сам Аваков, ні сайт міністерства, ні решта сайтів, які розганяли сигнал про переможну для Авакова другу інстанцію, зараз ні пари з вуст, просто мовчать. Ми так багато говоримо про цей суд, оскільки він наочно показує, як Авакову в часи Порошенка вдалося наростити політичний вплив та поставити собі на службу не тільки МВС, але й судову владу. Але тепер часи міняються, і навіть Аваков не може бути впевнений в своїй зверхності над законом. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!